Вітаємо вас на пляжі Небо. Сьогодні з нами дуже гарні діти та їх батьки у рамках програми по психологічної реабілітації родини. Дуже важливо, щоб діти з деокупованих територій та з інших областей Харківщини були здорові, були щасливі. Разом з дітьми та з батьками ми проводимо дуже гарний час у іграх, у розважальних програмах. Каталися на бананах, плавали, просто грали у якісь руханки і засмагали. І брали від природи все найкраще. Сьогодні дуже чудовий день, і завдяки мирному небу Харкові ми знаходимося на пляжі Безлюдівка з дітьми Сиркуновської громади. Сьогодні тут більше 30 дітей, їх батьки, і басейн, і пляж, і чудові аніматори, і чудова їжа, і чудова атмосфера. Дякуємо благодійному фонду «Мирне небо», що так швидко відгукнулися на нашу просьбу зробити захід для циркунівських дітей та їх батьків та волонтерів, які підтримують дітей циркунівської громади. Діти – це наше майбутнє. Незважаючи на тяжкі обставини сьогодення, нам необхідно піклуватися, турбуватися за них. Вони цього потребують. Благодійний фонд «Мирне небо Харкова». Ми завжди поруч, ми допоможемо.